Лава примирення з'явилася у Павлоградському міськрайонному суді. Її створили із двох перекошених дошок. Таким чином, ті, хто присядуть на неї, обов'язково опиняться поруч. У самій установі незвичайну лавку називають символом мирної місії суду. Креативну ідею вже оцінили відвідувачі. Дуже здивувався, що таку лаву відкрили в суді. Але це дуже, може, є непогано.